Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Починаємо новий робочий тиждень. Про головне на цю годину – далі. Терор Нікопольщини продовжується. Вночі російські окупанти знову били по району з важкої артилерії. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Ворог поцілив по Марганецькій громаді. Запустив понад два десятки снарядів. На щастя, люди не постраждали. Але у громаді пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Рятувальники продовжують обстеження території, з'ясовуючи наслідки атаки. Зручно та необхідно. У Дніпрі на базі 7 закладів соціального захисту і позашкільної освіти працюють банки одягу, де люди з тимчасово окупованих територій або ті, хто опинився у складних життєвих ситуаціях, можуть безкоштовно отримати теплі речі і взуття, як для дорослих, так і дітей. Зазначимо, окрім нової білизни, у банку чимало речей, які дніпряни створили самі. Наприклад, багато в'язаних шкарпеток. Кожного тижня близько 50 осіб звертаються за допомогою. Це люди, які дізнаються від місцевих мешканців про те, що сюди можна завітати і обрати одяг, підібрати як для себе, так і для своїх діточок. Зрозуміло, що білизна вона нова, шкарпетки нові, але тут є речі, які люди створюють власними руками. Це в'язані шкарпетки. Хто якби здатен якою річчю поділитись, таку і приносить. Але задача самих працівників вже для людей, які приходять, які потребують цих речей, їх розвісити, якщо треба, їх попрати. У нас і пункт незламності, і одяг, тобто навіть люди, які заходять до пункту незламності, то вони бачать про те, що тут одяг, вони запитують, ми їм розповідаємо про те, що ви можете ще й одягтися. У пункті незламності тепло, працює інтернет, є генератор на випадок відключення світла. А нещодавно з'явилася електрична станція на випадок, якщо відвідувачів зовсім небагато. Від неї можна зарядити гаджети і закип'ятити воду. А ще тут є окрема кімната для матері і дитини. Простір пункту незламності поділили на зони. Більш тиха для літніх людей, інша для відвідувачів з малечею. Куточок для дітей, вони можуть почитати книжки, погратися. Дуже багато у нас ігор, пазлів. У Дніпрі знову латають автомагістралі. Зміни, що внесли наприкінці 22-го году постанови Кабміну, трохи розв'язали руки місцевій владі. Бо до цього під час війни заборонялось витрачати гроші на ремонти. Дозволялось усувати лише аварійні ситуації. Тепер місто законно може фінансувати ці роботи. З початку року позбавились ям на 15 об'єктах. Зараз дорожники працюють на центральному проспекті Дніпра. Автошляхи лагодять виключно холодним асфальтом, бо такий матеріал можна використовувати у холодну пору року. До того ж, серед переваг його швидко укладають, а після ремонту ділянки її можна відразу відкривати для проїзду транспорту. Особливості цієї суміші, як я вже, напевно, так підсказав, що це саме можливість її використання при досить низьких температурах. Друге, те, що вона дуже, як ви бачите, вона в мішках фасована, тобто її дуже легко транспортувати, не потрібно виконувати там підвоз там великими самосвалами, тобто її там загрузили там необхідну кількість, тонну дві на майже там полулегковий автомобіль та привезти. Десять-12 тисяч нових випадків онкології фіксують на Дніпропетровщині щороку. На початок 2023-го в області понад 85 тисяч недужих. З них 60% хворіють на рак понад 5 років. Такі дані повідомила заступниця гендиректора обласного онкодиспансеру Галина Донченко. У жінок найчастіше виявляють рак молочних залоз, а у чоловіків – рак легенів. Медики зазначають, людям 40+ необхідно перевірятися раз на рік, навіть за відсутності скарг. Безкоштовний скринінг можна зробити в 73 закладах. Якщо у пацієнта знайдуть пухлину або іншу патологію, за держпрограмою гарантується лікування. Це променева і хіміотерапія, або ж за медичними показниками лікарі проведуть операцію. Щоб отримати послуги за програмою медичних гарантій, пацієнту слід звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення на відповідну послугу та звернутися до будь-якого лікувального закладу, що надає ці види послуг Дніпропетровської області, а також по всій Україні. Перейменувати
чи залишити, як є? Міський голова Новомосковська звернувся до місцевих жителів з питанням, змінювати назву міста чи ні. Сергій Резнік наполягає, вирішувати мають саме люди. Як ті, хто залишаються вдома, так і ті, хто виїхав чи воює на фронті. Обговорення триватимуть у соцмережах. Якщо мешканці скажуть, що зміна назви потрібна, наступним кроком стануть пропозиції і вибір варіантів нової назви для Новомосковська. Я не хочу узурпувати для того свої повноваження чи повноваження міської ради для того, щоб в одноособному порядку робити ті чи інші кроки стосовно перейменування. Я хочу, щоб висловилися всі стосовно перейменування назви нашого міста. Вже понад 9 тисяч українців та українок виявили бажання вступити до гвардії наступу. Нагадаємо, МВС оголосило набір до штурмових бригад минулого тижня. Добровольці, які стануть членами 8 підрозділів, допоможуть державі вигнати російських загарбників та звільнити тимчасово окуповані території України. Нацгвардія запрошує у Буревій, Червону Калину, Карадах, Рубіж, Спартан та найбільш відомий Азов. Водночас Державна прикордонна служба набирає добровольців у бригаду «Сталевий кордон», а Нацполіція у штурмову бригаду «Лють». Усім охочим пропонують звертатися до ЦНАП. Заявку також можна подати через гарячу лінію або на сайті. Основу нових бригад складатимуть військові, які мають значний фронтовий досвід. Добровольці підсилять підрозділи. Але спершу вони пройдуть кількамісячну інтенсивну підготовку, отримають сучасне озброєння і техніку. Ці добровольці матимуть ті самі гарантії та пільги, що й ЗСУ. За 2 місяці на Дніпропетровщині планують набрати майже 3 тисячі добровольців. Нині українці найактивніше записуються до штурмових бригад Нацгвардії. Понад 6 мільйонів євро за тиждень. Стільки Литва зібрала на ППО для України. Про це йдеться на сайті ініціативи. На ці кошти придбають радари протиповітряної оборони, які передадуть Збройним силам України. Глава Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс написав у соцмережі. Цитую. «Литва – це лише 3 мільйони людей, але за тиждень ми зібрали 6 мільйонів євро на купівлю систем ППО для України. Тут немає жодних ознак втоми. Ми будемо стояти з Україною до перемоги». Кінець цитати. І до спортивних новин. Дніпрянка Ярослава Магучих з рекордом здобула перемогу на турнірі у французькому Вальдереї. 21-річна легкоатлетка з другої спроби подолала планку на висоті 1 метр 95 сантиметрів. Цей результат дозволив Ярославі не лише стати тріумфаторкою змагань, а й встановити новий рекорд в історії турніру. На жаль, висота 2 метри 1 сантиметр не підкорила спортсменці навіть з 3 спроб. Але це не завадило спортсменці виграти свій 4-й турнір у зимовому сезоні. Мрія знову полетить. Легендарний літак Ан-225 оживе у найвідомішій грі-симуляторі польотів Microsoft Flight Simulator. Вона відома тим, що у ній є точна віртуальна копія планети з містами, селами і будівлями. А ще забавка у реальному часі оновлює дані про час та погоду. Тож, якщо пролетіти над власним будинком, краєвид з ілюмінатора буде приблизно той самий, що й зі справжнього вікна. Відомий симулятор тим, що він дуже точно відтворює популярні моделі літаків. Компанія розробник повідомила, мрія стане частиною платного доповнення гри. Коштуватиме український літак $19.99. Зароблене планують спрямувати на відновлення справжнього літака. Нагадаємо, український Ан-225 був найбільшим та найпотужнішим транспортним літаком у світі. 27 лютого 2022 в аеропорту Гостомель його знищили російські окупанти. Аби відродити мрію, вже створили Міжнародний фонд відбудови. А у грі Ан-225 можна буде побачити вже за 3 тижні, 27 лютого, в річницю його знищення. І це була остання інформація на цю годину. Після випуску не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Ще більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube.